Всеукраїнська та молодіжна проща у Марійському духовному центрі, що у Зарваниці Теребовлянського району, цього року відбудуться 18 та 19 липня. Проща присвячена 150-й річниці від дня народження митрополита Андрея Шептицького і молитві за мир в Україні. Звертаюсь сьогодні до кожного небайдужого українця та українки з проханням принести жертву, щоб через неї прихилити благословення Боже для нашого многострадального українського народу. Прошу кожного у цьому році пожертвувати свою пішу, прошу, якщо не пішу, то приїхати і там спільно взяти участь у спільній молитві, у спільній літургії за настання миру в Україні. Нехай нас не лякають невигоди, що можуть спіткати під час цієї прощі. Може дощ бути, спека. Але пам'ятаємо, що багато там українських воїнів, які борються за наш спокій. Зарваниця до прощі готова, запевняє духовенство. Під час ходи до Марійського духовного центру прочан супроводжуватимуть карета медичної допомоги, міліція та волонтери. Мати добре взуття, мати шапку на голову, бажано з довгими крисами, щоб не обпікти собі тіло. І навіть на випадок, нема в тому нічого злого, це робить вся Європа, де є сонце, мати з собою парасоль від сонця. І тим будемо, як кожного року, два дні, бо велика кількість людей буде, маємо вже дуже багато аніматорів, які готові. І будемо ділити групи по 30 людей, більше нам не вийде, по 32 максимально, тому що коли великі групи, потім важко з людьми коригувати по дорозі. Ми просимо всіх однозначно з собою мати молитвенник, вервичка, книжка прочанина, будь ласка, прошу зрозуміти, і ті люди, які з нами ходять, прошу взяти з собою ту, яку вони мали з попередніх років. Люди прибудуть не лише з сусідніх областей. У щорічному паломництві до святого місця візьмуть також участь віряни з Харкова, Одеси, Чернігова, Києва. Прибути до Зарваниці зголосилися навіть жителі Донецька. Очікують на прощі 20 єпископів з Європи, Сполучених Штатів Америки, Канади. Невимушена атмосфера прощі до вподоби і молодим паломникам. Для них також своя програма. Основними моментами цієї молодіжної програми це є перш за все зустріч з главою нашої церкви, блаженнішим патріархом Святославом Шевчуком, яка традиційно відбувається о 16-й годині біля парафіяльної церкви. Іншим таким дуже важливим моментом, ми його називаємо єдиним молодіжним простором, є духовно-мистецька програма для молоді на співочому полі. Під час паломництва відбудеться Всеукраїнський форум маріанських спільнот Української греко-католицької церкви, а також відкриття благодійної виставки продажу картин учасників першого всеукраїнського живописного пленеру «Тобі, Богородице, Зарваниця-2015». Люди, вже працюючи митці з 4 липня, пленер триватиме по 20 липня. От кожен із художників створює по кілька картин. Дві великі картини 60 на 80 сантиметрів будуть подаровані безпосередньо Марійському центру. І крім того, ще будуть виконані різноформатні роботи. Дві картини, я повторююсь, 80 на 60 сантиметрів і 60 на 40. Це такий подарунок Марійському духовному центрі. І так сподіваємося, що це буде створена галерея, яка дасть початок до організації тут музею духовного малярства, про що, до речі, мріяв свого часу і митрополит Андрій Шептицький. У ці дні на кожній парафії Тернопільсько-Зборівської архієпархії розпочинається молитовна ініціатива «Молимось за тебе повсякчасно». Кожна родина може зробити обітницю щоденної молитви за одного українського солдата, який отримає листівку від цієї родини та буде знати, що хтось за нього постійно молиться. Усіх бажаючих просять долучитися до ініціативи.